Світ не без добрих людей, ДТП з інкасаторською машиною та красуня із Запорізького краю. Далі у випуску зведення коротких новин. На автодорозі Бориспіль-Дніпропетровськ-Запоріжжя на узбіччі лежав невідомий. Двоє чоловіків зупинилися та відігріли людину у своєму авто. 45-річний громадянин перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Ознак тілесних ушкоджень не мав, пояснити нічого не зміг, адже дуже змерз. На проспекті Соборному біля ТРЦ «Аврора» зіткнулись «Шевроле» та інкасаторська машина. За попередньою інформацією, водій, який керував легковиком, порушив ПДР та врізався в мікроавтобус. На щастя, постраждалих немає. На водія «Шевроле» склали протокол та відібрали права. У фіналі конкурсу краси, організованого чоловічим журналом, у Києві перемогу отримала дівчина з міста Пологи Ольга Негода. Крім престижного титулу, уродженка Запорізького краю отримала у подарунок сертифікат на фотосесію і набір ювелірних прикрас.